Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Витримку та мужність вже показав український народ. Тримаємося. І як взагалі цей стан, який переживає кожен українець, впливає на нас, на наше психічне здоров'я? І що робити, аби все було лише добре? То ми дізнаємося зараз від гостя, який вже є у нашій студії. Це Олександр Наганов, психолог. Пане Олександр, ми раді вас бачити в нашій студії. І будемо говорити про те, що ж переживає зараз український народ, і як зробити так, аби полегшити його стан зараз. Ми всі розуміємо, що погіршується ситуація, погіршуються випадки, і ми розуміємо, що українці зараз переживають, ну, щось таке дуже страшне. Навіть якщо ми відносно спокійно живемо, можна сказати так, ми все одно чуємо сирени, ми все одно переживаємо, хвилюємось за майбутнє, за наших дітей, за наших рідних. Ми все одно знаємо, що завтра може бути і не така ситуація, а інша. І все це дає, мабуть, такий негативний вплив на психічний стан, на здоров'я людини. Загострюються хронічні захворювання і є випадки суїцидів, на жаль. Чи відома вам статистика, що зараз є в Україні, що відбувається, як можна охарактеризувати взагалі те, що зараз ми переживаємо? Так, доброго дня. Дякую, що я тут. По поводу суїцидів, мені хочеться сказати, що у людей є нахил до цього. Тобто війна не дуже сприяє суїцидальним наклонностям. Але дійсно психічний стан деяких людей погіршується. Я це пов'язую з тим, що люди гостро сприймають себе, ті проблеми, які зараз відбуваються. Ми могли щось відкласти на рік або на два, або на півроку. Але сьогодні ми так гостро вже відчуваємо життя, що це зробити не можемо. І ті проблеми, які ми відкладували, вони зараз у нас з нами. І це погіршує життя. Тобто, виходить, що ми не лише відкладали кращі моменти, тобто це з кимось зустрітися, зробити якусь справу, а ми іще і відкладали ті загострення проблем. Ну, звичайно, якщо ми живемо, то у нас весь спектр переживань і хвилювань відбувається одночасно. Тому, пришвидшивши одне, пришвидшуємо інше. Таким чином, ми наражаємось на небезпеку. Ви дуже влучно замітили, що є оба боків на цього моменту. Тому то, що ми відкладували якусь поїздку або з кимось зустрітись, це теж говорить, що ми живемо сьогодні. Що нам хочеться з кимось зустрітись вже сьогодні і зробити вже сьогодні. Це приємніші моменти. Так. А от ви казали, що нахили в людей є навіть нахили суїцидальні. Чому так? Чому людина може погіршити свій стан до такої степені, що навіть покінчити з життям? Мабуть, нема той людини з нею, яка може й допомогти. Допомогти вчасно. Тобто вона сама, і цей процес, він іде, і ніхто не може сказати, що я з тобою. Бо людина сама дуже погано переживає моменти, які їй вдається внутрішньо. Дуже важко перенести. Часто ми чуємо, що ми вже звикли. Сирени, вибухи, обстріли, а ми звикли. І це дуже болісно чути, коли ми знаємо, що людина звикає до таких страшних речей. Чи можна справді звикнути? Чи це просто так здається? Чи це ми так закриваємось? Чи це ми так переживаємо? Дуже гарне питання. Я вважаю, що ми не звикли, ми адаптувалися. Бо, мабуть, звикнути – це жити як раніше, а як раніше ми вже не можемо. Тому ми адаптувалися, ми навчилися жити з сиренами, з тим, що ми не знаємо, що буде завтра, і питаємося жити сьогодні. Ми з цим живемо, ми адаптувалися, і ми вже не боїмося так, як і боялись раніше. Ну, взагалі кажуть, що очікування – це ще страшніше, ніж те, що з вами може статися. Чи впливає це на психічний стан людини? І як те очікування можна перевести в більш-менш нормальне очікування? Людина повинна займатися тим, що їй подобається. У роботі, так і у житті. Це надає якоїсь наснаги жити далі, працювати і кохати один одного. Які стадії усього, що відбувається з людиною, ми можемо переживати? Чи яку зараз стадію ми переживаємо, як українці, як весь народ, і, можливо, як кожен окремий? І особистість кожна окрема, індивід?
Якщо порівнювати, я порівняв це з хворобою, з невеликовною. Там є 5 стадій, яка перша – це отречення. Ось. І 4-5 – це депресія і вже прийняття. Ми десь на стадії прийняття. Ми вже настільки привикли к тому, коли вже включається сирена, що ми зовсім іноді, мабуть, навіть нехтуємо цією сиреною. Ну, це ж погано, тому що ми вчасно не зреагуємо. А хоча, дивлячись на ті випадки, які вже люди бачили, коли це все так швидко і неочікувано стається, то багато хто просто на це закриває очі, тому що зробити ми нічого не можемо. І виходить, що людина очікує, людина, можливо, десь вже адаптувалася, і в ту секунду, в яку треба було би зреагувати, можливо, не знаю, впасти додолу, там, ніц, і прикрити хоча б обличчя, так, і голову заховати, людина нічого не робить. І наражається на серйознішу небезпеку, хоча можна було би в ту секунду і зреагувати. От як ви думаєте, це ж порушення психологічне, чи це вже такий стан, який, ймовірно, притаманній людині, яка ось це все переживає? Якщо у людини немає апатії, то я вважаю, що не треба втрачати пильність. Угу. Тому що у кожен момент, а ми не знаємо, в який щось може пройти, якась ракета може до нас долетіти, і випадки вже такі були, тому не треба нехтувати сиреною. Угу. А як жити далі, якщо у вас вже все втрачено, ви розумієте, що ну не повернеш близьких, не повернеш того стану, який був раніше, коли розбито все, наприклад, і ну вже нікуди повертатися, але ви залишилися наодинці з цією проблемою? Я працював у благодійній організації «Рестарт». І багато спілкувався з людьми з Херсонської області, з Маріупольської області. І, на жаль, я помітив одну характерну рису, яка притаманна усім, хто переможувався з одного кінця в другий, більш безпечніший. Ці люди, вони вважають, що можуть щось повернути. І навіть якщо будинок вже знівечений, то до нього неможливо повернутися, там вже нічого немає. Пустош. Людина все чекає, що вона зможе повернутися і жити у цьому будинку. Оце, мабуть, найгірше, бо людина не дає собі права жити по-новому. Жити зараз, у цей момент, в який вона знаходиться. Вона не може щось перелаштувати і дивитися в майбутнє, бо вона ще там. Цю людину треба витягнути звідси. А скажіть, будь ласка, Олександра, це важко насправді витягувати людей з того стану, який був, але ми знаємо, що зараз є кризові служби психологічні, які допомагають із цим впоратись. І це справді така серйозна проблема зараз в Україні, коли людина втратила все і їй важко навіть говорити про це. І важко знати, що так, зі мною це сталося, прийняти. Така біль, цей біль, він його неможливо ні з чим порівняти. Коли людина хоче повернутися назад, це, мабуть, її дитинство, її спогади, її життя, все, що там з нею було пов'язано, так? І перекреслити усе в один, просто в один момент, ну, це просто неможливо. Чи є шанс повернути інше життя? Якими словами треба звертатись до людини? Які дії треба робити? Можливо, не всі дійшли до психологів. І ми це знаємо, що багато людей, які багато втратили, які втратили все, вони залишаються десь в колі своїх близьких, родичів і не йдуть до психологів. Треба завжди вставати і йти далі. Є люди, які переїхали з Донецької області до Маріупольської. І все збудували заново. Построїли життя, построїли бізнес, і знову прийшла біда. І вони будуть робити це в третій раз. На жаль, людина – така істота, у якій завжди щось відбувається. І треба почувати себе так, щоб ще раз стати на ноги, ще раз піти. І так кожен раз, коли ми падаємо. На жаль, це правда, що біль великий, і люди дійсно плачуть. Вони не можуть прийняти те, що відбувається. Не можуть, бо там вони народилися, і там їх життя. І там росли діти, і речі ще залишились на цих місцях. Вони не можуть повернутися. Але треба рухатися далі. Тільки так може продовжитися життя. Ми просто повинні себе трохи переналаштувати на інший лад, на зовсім інший, кардинально інший,
спробувати нове життя і зрозуміти, що ну хоча б я залишився, так? Якщо нічого немає, нікого немає, для чогось мені цей шанс дався, і мені треба ним скористатися. Тобто зробити усе можливе для того, щоб піти, піднятися в іншому місці, нічого, нехай буде інше місце, це цікаво. А можливо, це якась буде цікава подорож у нове життя. І таким чином ви себе можете іншим людям і підказати, як можна зробити інше життя, так? Своїм прикладом, можливо, ви дасте комусь розраду і зможете допомогти таким чином. Пане Олександре, чи вам вдавалося цих людей трохи перелаштувати? І з якими почуттями вони поверталися після ваших бесід? Після вашої роботи практичної? Угу. Для мене дуже показово, коли людина у кінці сесії робить отак. Фух, так? Тоді відпустило. Так? Тоді я розумію, що моя робота пройшла не дарма. Дійсно, у началі сесії це сльози. Це завжди сльози, бо людина питається ще схватитися там, і вона це не відпускає її ніколи. Але у неї є життя. Власне життя і життя дітей. Бо люди приїжджали з дітьми, і це один, два чи три ребенка, які просто перелаштовуються там, перезапускаються. Бо вони бачать, що життя йде, що грає музика біля костра, що можна покататися на байдарках, що є ліс, в якому є птички, які співають. І вона це хватається. І нема різниці, якої, скільки років маленької дитині чи дорослому чоловіку. Це все одне ціле, і вона це відчуває. І коли батьки дивляться на дитину, вони розуміють, що і у них може вийти, бо у дитини виходить, а вони сильніші, ніж дитина, мабуть. Знаєте, я от завжди дивувалася маленьким дітям, коли дивишся, що вони знаходять собі розраду, де б вони не були. Вони знаходять іграшки і знаходять собі заняття. Навіть якщо нічого немає, нібито так, доросла людина може сумувати. Дорослі не такі, як діти. Ми втрачаємо ту дитячу якусь наївність, ми втрачаємо щось. А діти, вони так швидко підхоплюють усе, що тут є, отут і зараз. І вони можуть спокійно жити, і їм, звичайно, якщо ця дитина не вібрала в себе страх, от тоді треба подивитися на неї і взяти з неї приклад, мабуть. Якщо в дитини вже є страх і є боязкість, вона може страждати. От важкі випадки, з якими працюють конкретні спеціалісти, я знаю, що в нас таких дуже багато зараз в Україні, і міжнародні фахівці приїздять до нас зараз набратись досвіду, тому що ми справді зараз багато чого можемо показати. Так. З приводу дітей, і чи були у вас такі от програми освітні, так? Можливо, це були не тільки освітні, психологічні, з якими вам доводилося працювати? На жаль, я не спів працювати з такими програмами, бо війна внесла свій внесок до того, як я працював у школі. Тому, але я знаю дуже цікаві випадки. Казалось, яка мама, такий ребенок, тобто він перехватує всю енергетику. Ні, буває так, що мама дуже спокійна, нервується, а дитина дуже хвилюється. І настільки хвилюється, що переїжджають люди у більш спокійніші міста. І наоборот. Угу. А як ви думаєте, от якщо дитина, ну вона просто боїться, справді, батьки розуміють, що переїжджати, можливо, буде ще стресовіше. Тобто там треба знаходити роботу, житло, там ще багато чого треба зробити для того, щоб вдосконалити і хоча б залишити, вдосконалити своє життя, так і більш-менш нормально устаткуватись. Але дитина може сказати, що ні. Ви знаєте, я дуже боюсь, я переживаю, хвилююсь, і я знаю таких теж дуже багато випадків, коли батьки йдуть за дитиною, їдуть в інші міста, в інші країни навіть. Звичайно, що вони там можуть і не знайти те, що хотіли би. Угу. Як тоді бути, чи йти на поводу в дитини? Чи може краще залишитися тут, пояснити їй, що ну поки що так, поки що ми тут залишаємося, можливо, через деякий час ми змінимо свою траєкторію, і це все можна змінити, так? А поки що тут і зараз. Це складне таке питання, і воно дуже практичне. Я би спробував піти до фахівців, щоб вони допомогли. Мабуть, щось змінити в психіці дитини, показати їй, що таке війна, і що егрегори можна теж змінювати, цю енергетику, яка йде звідси. А якщо спробувати всі способи, і вони не вдасться, треба переїжджати. Бо психічний стан дитини, він дуже важливий. Угу.
І навіть незважаючи на те, що там може бути гірше, наприклад, ну я не знаю, ну може бути звісно, що може бути і краще, не знаю, але справді дорослі люди можуть бути не готовими до переїзду. Так, треба уточнювати, якщо це якийсь прифронтовий город або зона, і дитині там настільки неспокійно, то можливо вибрати більш спокійніший район. Угу. Але все одно сирени, якщо дитина вже хвилюється, то навряд чи ми зможемо чимось допомогти таким. У мене є знайомі, вони переїхали в Ізраїль і там не знайшли життя. Вони повернулися обратно сюди. Угу. Це теж, про що ви кажете, ми не можемо знати. Але, звичайно. Але да, якщо доходять такі точки, що ми вже не можемо повернути, що ми бачимо, що дитина просто страждає, то ми повинні зробити щось, щоб її обезопасити. Тобто не перебратися колись дуже далеко, там, в Папуанову Гвінею, але десь тут ми можемо її захистити. Так, зміна ідей, зміна ідеалів, зміна цінностей і такі переміни дуже серйозні, вони, мабуть, в кожного українця зараз відбулися. Чи це на добре? Я вважаю, що так. На жаль, ми пережили таку біду і ще її переживаємо, але ті цінності, які нам дала ця війна, вона показала нас справжніх, якими можемо бути, з нашими бажаннями, які ми реалізовуємо сьогодні, і дає нам шанс йти далі справжнім. Угу. Ми часто втрачаємо щось таке для нас не дуже суттєве. Раніше це були такі цінності, коли ми там могли втратити гроші, наприклад, так, бізнес чи статус. То зараз, коли ми розуміємо, що ми можемо втратити життя, то все змінилося, і таке взагалі ставлення до інших людей, воно зовсім інше, тепер друге, інше. Так? Ми не розуміли раніше, наскільки важливо втратити близьку людину. То тепер все перевернулося. І може й добре, звичайно, тому що це справжні цінності, це той важливий момент, який повинен був колись наступити. Але без такого горя, без такої біди, ми би не знали, що так може бути і що це справді те, що повинно завжди бути в людини. Ось ті цінності, справжні. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от наостанок хочеться почути від вас рекомендації, якісь важливі для нас, для всіх. Щоб ми трималися не просто тому, що нам треба триматися, а щоб ми трималися з вірою і надією. Щоб ми не втратили того, що могли би втрачати. І, можливо, ті якраз ваші рекомендації багатьом допоможуть зараз. Займайтеся тим, що любите. Будьте українцем – це, мабуть, допомагати один одному, любити один одного. І вперед до перемоги, наснаги нам. Дуже вам дякую, пане Олександре. Олександр Наганов, психолог, був сьогодні у нашій студії. Працюєте з людьми, які справді знають, про що вони вам говорять, які знають ціну життя. І от ті висновки, от, про які ви сказали сьогодні, вони дуже важливі для нас, для всіх. І не треба боятись, мабуть, починати все спочатку, тому що зараз таке в нас життя. Починаємо спочатку і знаходимо себе іще раз, іще раз. І нічого, треба йти вперед, і треба розуміти, що на тому життя не закінчується. Якщо в нас є цей шанс, то треба його використовувати по повній, до кінця. Дуже дякую, пане Олександре. Дякую вам. Так, дуже хочеться, щоб всі ми були живі, здорові, і, звичайно, щоб нічого не втрачали. Якщо так сталося, то гідно йдемо вперед, і не зважаючи ні на що. Зустрінемося за декілька хвилин.